Колись від депресії її врятували пензлі. Нині, після інсульту, лікарі заборонили писати. Та хоч малювати почала не так давно, у свої 76 Галина Лісова зібрала добрячу колекцію. Днями представила свої роботи загалу під назвою «Не дамо душі зачерствіти». Це всі роботи раніше, які були зроблені. До того працювала я і 20 років в штабі Гражданської оборони області. По старшим помощникам начальника оперативного отдела. Вся графическая работа, это была моя. Карты, схемы, все прочее, прочее. Подготовка к учениям. Вот. А между прочим, иногда, когда получалось окошко, я выходила, естественно, на к живописи. Потому что душа горит, хочется порисовать. Вона обожнює писати квіти. Крім того, серед робіт художниці можна побачити мадонни стилю Рафаеля, Тьєполо та Дюрера та власноруч плетені килими в техніці шуба. Я розпускала дитячі колготки, коричневі. От фон, пожалуйста. Ця техніка називається у нас на місце тут шуба. Іголочкою. Какой-нибудь это самое, вот так вот тыкаешь, и вот тут петелечки получаются. Ужгородці, що відвідали виставку, кажуть, роботи майстрині підіймають настрій. Жінкам особливо подобаються яскраві квіти. Дуже добре, цікаво. Там такі вообще, як не живі якісь, да? Як живі навпаки, як живі картини. Цвіти. Вот ці. Красиві. Дуже гарні. Роботи художниці оцінили і мистецтвознавці. Ви дивіться, які вона гарні пише натюрморти, яка гарна композиція. Я вам скажу, наприклад, оця робота по вертикалі, я хочу бачити того художника, сучасника, який краще напише. Здавалось би, річ проста, але настільки професійно написано, що це просто диво. Пані Галина розповідає, виставка «Не дамо душі зачерствіти» покликана саме для того, аби підбадьорити, вилікувати та дарувати гарний настрій поціновувачам мистецтва. Ну а побачити роботи може кожен охочий до 21 грудня.